Водночас не може бути сильної армії і сильної економіки, коли влада не підтримує національного виробника, коли влада не сприяє створенню робочих місць для українців і підвищення рівня життя українців. Меморандум з Міжнародним валютним фондом, який готовий сьогодні до підписання, я стверджую, тому що минулого тижня я з цього приводу зустрічався з президентом України і з прем'єр-міністром України, де ми обговорювали цей меморандум. Я стверджую, що цей меморандум не відповідає національним інтересам України. У цьому меморандумі українська влада бере на себе зобов'язання, які фактично консервують бідність українців і сировинну залежність України, перетворення її в сировинний придаток. Точніше, сьогодні Україна і так перетворена на сировинний придаток, продовження політики використання найбагатших природних ресурсів України в інтересах третіх країн, але не в інтересах українців. Уряд ближчим часом збирається внести до Верховної Ради закон про скасування мораторію на вивезення необробленого лісу-кругляку. Уряд ближчим часом збирається винести до парламенту законопроект про запровадження ринку земель. Уряд ближчим часом збирається внести до парламенту законопроект про підвищення, поетапне підвищення пенсійного віку для українських громадян. Усе це на виконання меморандуму із Міжнародним валютним фондом. Ми вважаємо, що такий меморандум не може бути підписаний. А оскільки Україна є парламентсько-президентською республікою, ні президент, ні уряд, ні голова Нацбанку, міністр фінансів не мають права підписувати документи, які визначають долю країни і кожного українця на багато років уперед. Тому я публічно звертаюсь до президента, до прем'єр-міністра з вимогою ініціювати зустріч лідерів фракцій із президентом і прем'єром для обговорення проєкту меморандуму, готового до підписання. Президент, прем'єр-міністр, голова Національного банку зобов'язані прозвітувати перед українськими громадянами, про що вони домовились з Міжнародним валютним фондом, які беруть на себе зобов'язання, що отримують в обмін на те, що беруть на себе ці драконівські зобов'язання, і чим кожен українець з власної кишені заплатить за черговий мільярдний транш кредиту Міжнародного валютного фонду. Ми вважаємо, що в нинішніх умовах, коли Міжнародний валютний фонд ставить абсолютно драконівські зобов'язання про підвищення пенсійного віку, про продаж української землі, про вивезення необробленого лісу-кругляку, про обмеження економічної активності в країні, коли Національний банк не мінятиме політику облікової ставки, внаслідок чого наші виробники далі отримуватимуть дорогі і короткі кредити, програючи завідомо іноземним виробникам, які мають можливість брати дешеві і довгі кредити. Коли зараз «Укрзалізниця» збирається в чергове, п'ятий раз за останні два роки, підвищити тарифи на вантажні залізничні перевезення, як наслідок це підвищення лягає на собівартість виготовленої в Україні продукції, робить її менш конкурентоздатною порівняно із імпортною продукцією, вся ця політика призводить до того, що українці втрачатимуть роботу. Влада не має права брати на себе зобов'язання, які не відповідають національним інтересам України. Тому я вимагаю зустрічі з президентом і прем'єром публічної для обговорення проєкту меморандуму. Нехай українці вирішать. Президент пропонує референдум по НАТО, то ще вилами по воді писано. Я думаю, що більш реально, реалістично провести референдум по і запитати в українців, чи підтримують вони підвищення пенсійного віку, чи підтримують вони продаж земель сільськогосподарського призначення, і чи підтримують вони ту соціально-економічну політику, яку веде нинішня влада. І я вважаю, що такий референдум мав би бути проведений, і на квітень-травень місяць ми могли б реально вийти і мати результати.